дуже активний мер в цьому місті, пан Юрій, і він фактично дбає про розвиток міста. Тому свідоцтво і то, що тут оцей ліцей, який ми сьогодні дивилися, і в тому числі оцей центр для дітей, і також та сама лікарня. В лікарні є унікальне обладнання, і ми також з ним обговорили деякі проєкти по розвитку фактично людського потенціалу в цьому місті, тому що для нас це дуже важливо. Це фактично тут живуть нащадки тих, хто працював на Чорнобильській атомній станції до аварії. Це всі атомники, безумовно, і фактично їх діти, вони розуміють, що таке атом і як обережно з ним потрібно поводитися. Ми також маємо відповідні угоди з нашими відомими інститутами, університетами, фактично. Одеська політехніка, Київська політехніка, Львовська політехніка про розвиток дуальної освіти. І саме в цьому напрямку ми обговорювали майбутнє тих випускників шкіл по продовженню їх навчання саме за цими програмами.